Кава з часником. Виявляється, що часник, як це не дивно, доволі непогано поєднується з кавою. Для приготування кави з часником знадобиться 2 чайні ложки меленої кави, 2 зубчики часнику, 1,5 склянки води, цукор до смаку, дрібка солі і чорного перцю. Далі слід покласти всі складники в турку, залити водою, довести до кипіння і все. Дати напою охолонути протягом 3 хвилин і можна куштувати. Смачного!